Національний університет Одеська юридична академія вже давно став центром міжнародної співпраці. На початку навчального року у рамках візиту в Одесу університет відвідав координатор проєктів ОБСЄ в Україні посол Генрік Вілацен з Данії. Он не случайно приехал в Одессу для того, чтобы посмотреть, почувствовать тот градус, который сегодня уже накалился во время местных выборов. Я думаю, что мы достойно пройдем, мы достойно изберем депутатов областного совета, городского совета, мэра города, ОТГ. Украинская морская партия принимает непосредственное участие в выборах. Генрік Вілацен ознайомився з роботою Одеської юридичної академії та був вражений, що, незважаючи на складні умови в країні, викликані пандемією коронавірусу, навчальний процес в університеті був запущений вчасно і проходить з дотриманням усіх заходів безпеки. I'm very impressed with the facilities, with the buildings, with the students that I spoke with. I think that it is already a very nice university. It already has very good facilities. I'm also very sure that it has a very good quality of education. I think a very important thing about the university it is that it is ambitious and it has a lot of plans to develop even further than where it is at the moment, but I think it's already very good. The university is in good hands with Mr. Kivalov. He comes across to me as a head of the university, as a president of the university that cares very much about the students and about the university as such and about the future of the university. And also we have agreed that next time I come to the region, sometime in the next couple of months, that Mr. Kivalov will show me a bit more about the region to help me understand it better. Університет самостійно розробив і вже 14 років успішно реалізує програму викладання на іноземних мовах. Також Одеську юракадемію часто відвідують гостьові лектори з Європи та США, провідні фахівці в галузі юриспруденції та захисту прав людини. Генрік Вілацен, який за освітою є юристом, зацікавився участю у даній програмі і виявив бажання читати лекції за темами роботи посла ОБСЄ і правовій системі інших держав. Ми єдиний вуз в Україні, да, наверное, и на постсоветском пространстве, где читаются лекции на английском, немецком, французском языках, и студент сам выбирает, на каком языке ему слушать лекцию и на каком языке даже сдавать экзамены по тому или иному предмету. Європейський гість також зацікавився спільним проєктом Юракадемії і Міжнародного гуманітарного університету по боротьбі з коронавірусною інфекцією, який був підтриманий міністром охорони здоров'я України Максимом Степановим і губернатором Одеської області Максимом Куцем. Генрік Вілацен відвідав Центр боротьби з епідеміями протидії коронавірусу і захисту від пандемії COVID-19, який функціонує при клініці Одеського медінституту Міжнародного гуманітарного університету. But I was particularly impressed from a personal point of view about all the efforts that the president of the university has done to help with the whole fight against the COVID-19 pandemic. Он был удивлен масштабностью проекта и возможности дальнейшего в случае необходимости развертывания госпитальной базы, да, до 1000 коек, что было ему продемонстрировано. Также он увидел, как у нас проходит образовательный процесс в отделении интенсивной терапии непосредственно на манекенах. Центр протидії коронавірусу був створений майже півроку тому, коли країна тільки перебувала на порозі пандемії. Центр проводить безоплатне тестування на коронавірус жителів міста, щоб охопити максимальну кількість населення і виявити хворих коронавірусною інфекцією. Діє соціальна програма з видачі імунних паспортів одеситів. Крім цього, зараз центр активно займається наданням медичної допомоги пацієнтам з COVID-19. Також були створені палати інтенсивної терапії для лікування важких хворих. Придбано необхідне обладнання, в тому числі апарати штучної вентиляції легенів. Також тут проходять підвищення кваліфікації лікарі-анестезіологи, які вчаться працювати з відповідною апаратурою та лікувати хворих на коронавірусну інфекцію. За час роботи центру підвищення кваліфікації пройшли вже 100 лікарів. Змогли переоборудувати аудиторії, в яких займалися студенти, на палати інтенсивної терапії. То в течение 2 місяців ми готові були вже приймати больных, которые нуждаются в этом. Мы рассказали ему, что мы для жителей города, для своих сотрудников приобрели тесты
и бесплатно тестировали, и сегодня еще продолжаем тестировать население нашего города. Сьогодні клініка готується до нової хвилі коронавірусу в країні. В умовах дефіциту медичного персоналу в державних медустановах до роботи в клініці підключилися студенти-медики, а також викладацький склад – професори, доктори та кандидати медичних наук, які надають населенню реальну допомогу і роблять це абсолютно безоплатно.